керівник групи «Птах і Мадяра», провів народний лікнеп із хедлайнерів сьогоднішнього порядку денного, так званих дронів з машинним зором. Уже все. Тобто ми переходимо із режиму спеціальної воєнної операції, ми переходимо в зовсім другий режим. Ми переходимо в режим священної війни. На прикладі отриманого у росіян екземпляра такого БПЛА «Камікадзе» із вбудованою системою до наведення, Мадяр детально пояснив, як це працює. За його словами, машинний зір, який доводить дрон до цілі в момент втрати сигналу, дозволяє суттєво знизити вимоги до оператора дронів та планку входження в професію. А значить, це дуже серйозно збільшить кількість таких операторів, що є серйозним трендом сьогодні. Але кількість операторів може збільшитись не тільки в Збройних силах України, але й у ворога. Тому й потрібна така робота, щоб військові розуміли, як можна протидіяти таким загрозам. Це відео перехоплення ворожого хробачого дрону з використанням так званого машинного зору. Вітаю. Дуже багато запитань з приводу того машинного зору, купа кіпішу. Тож взявся записати це коротеньке відео для того, щоб вам пояснити простою мовою цивільним людям, чим відрізняються ці дрони з машинним зором від звичайних дронів, які особливості, так і інше. Адже ми досліджуємо всю хробачу техніку, до котрої дістаємося. Ми займаємося їх регулярним подавленням, вчимо велику кількість підрозділів, оснащуємо системами радіоелектронної розвідки для того, щоб вони могли виявляти ворожу картинку. І більшість тих дронів, котрі збиваються, 76% їх збивається, вони налаштовані так, що вони самоліквідовуються при доторканні до землі, і взяти в руки той дрон для того, щоб його вивчити, це є випадки досить нечасті. Якраз сьогодні у мене в руках такий один дрон, за помилки хробачого пілота, він не розірвався при подавленні, дістався нам в руки, ми його детально розібрали. Це не перший дрон, котрий ми досліджуємо з машинним зором, але пішов час трошки пояснити, бо люди завалюють запитаннями, а що, а як, а до чого. Я не знаю, на що їм то потрібно, адже я зараз не розкрию ніяких таємниць жодних, всі гравці галузі, всі пілоти, всі інженери, всі люди просто, що цікавляться темою. Вони розуміють, що тут немає ніяких секретних принципів. Розробка і застосування тої первинної форми штучного інтелекту типу машинного зору, воно відбувається паралельно і ворожими інженерами, і застосовується ворожими пілотами, і нашими інженерами розробляється, і ми конкретно у «Птахах Мадяра» застосовуємо українські розробки дронів з автонаведенням, з машинним зором. Це фактично система, що дозволяє після захоплення пілотом цілі, незалежно від зміни радіогоризонту, перешкод, з котрі зловить дрон по дорозі і буде обмежений від керування пілотом, то навести той дрон до цілі, щоб він успішно ту ціль вразив. Ці системи всі поки не досконалі, але їх застосування у найближчому майбутньому буде, по-перше, вони будуть постійно модернізуватися, по-друге, воно прийме широке застосування, тож тут фактично гра на випередки, хто кого наздожене. І пояснюючи сьогодні оці якісь аспекти, я спробую це зробити людськими словами, звичайними, не поглиблюючи у вас якісь там технічні особливості, має просвітлити свідомість у пересічного українця про те, що це віртуальне майбутнє, про котре ви там дещо трошки підчитуєте, воно вже настає. І ще в цьому 24-му році, це ми зараз говоримо станом на яке там 3 квітня, сьогодні чи 3 квітня, воно настане набагато швидше, ніж, мабуть, ми готові будемо то сприйняти. Адже інтенсивність застосування безпілотних систем настільки сьогодні концентрована вже, що лише казати на віреній нам ділянці Крентів, поточний рух хробачих дронів FPV, не з машинним дроном, зором різних, з крилками Кадзе, звичайних коптерного типу дронів, перетнула відмітку 100 одиниць за добу. Це ті, що ми виявляємо і знищуємо.
Тобто, якщо помножити це на всю 1,5-тисячну смугу фронту, буде якась страшна цифра, і з тим треба боротися. Перше, що ми робимо, це встановлюємо, виробляємо безкінечну кількість тих комплексів реаркулібін. Це наш домотканний, згівна і палок, вибачається, комплекс, котрий дозволяє виявити все, що літає. Я час від часу вам показую. І вже взаємодії через диспетчерський пункт з засобами радіоелектронної боротьби, РЕБами, впливати на контроль простору і знищувати ті дрони, котрі використовують стандартні частоти рідше, чаще кастомізовані частоти. І про це слід знати для того, щоб боротися. Бо щоденних 100 дронів на смузі, там декілька десятків кілометрів, це 100 бойових, це 100 вражень противником по нашим позиціям, по нашій техніці, таке інше. Або не вражень випадку, коли ми їх виявили і гепнули. В даному випадку нами отриманий, перехоплений, звалений і так далі дрон з застосуванням машинного зору. Отут на повірку він трохи розібраний, зрозуміло, щоб його покрутити, показати. Це звичайна 7-ма рама, нічого тут екзотичного нема. Він зібраний з звичайних китайських компонентів, у більшості там звичайні пропи, я їх зняв. Двигуни Фоксір, просто демарковані, не підписані, камера Фоксір, польотники, антени, таке інше. Єдине, що у нього кастомізована антена керування, вона зміщена стандартних частот, тут якщо видно, видно от перемичечку, да? Вона відрізняється від стандартної антени, що дозволяє керувати цим дроном на нестандартних частотах. То головна помилка виробників РЕБів, котрі роблять засоби для окопні РЕБи, я маю на увазі, маленькі, на котрі дуже розраховують військові, роблять їх з генераторами подавлення стандартних частот. Що підари, що ми вже давно застосовуємо кастомізовані рішення, котрі понижають до певної міри частоту керування дроном і є, будемо казати, на них не впливають звичайні стандартні реби, на котрих не застосовуються генератори подавлення на більш низьких частотах. У даному випадку мова про діапазон десь від 680 МГц і вище. Для цього, відповідно, треба вставляти обладнання. Але зараз мова не про це. Мова про ось цю коробочку. Це є комп'ютер Компаньйон. Я не пам'ятаю, Orange P5, по-моєму, його модель називається. Це не має насправді ніякого значення. Значення має, що цей комп'ютер оснащується, додає дрону дуже багато конкурентних переваг. В даному випадку він був закріплений на дроні зверху, ось такою друкованою нехитрісною коробенью, котра ремінцями закріплюється на дроні, і зверху кріпиться акумуляторний елемент, знизу кріпиться бойова частина, камера нерухома, але цей комп'ютер може зробити багато додаткових можливостей надати цьому дрону. Значить, по-перше, як він нам дістався, чого він не вибухнув. Всі вони вибухають при їх подавленні збивання.